Два тижні тому у районі міського пляжу була хмара пари та неприємний запах. 15 січня екологічні інспектори виявили відхилення від норми у замірах води. У районі шлюзів Хмельницького водосховища рівень міста розчинного кисню був 3,8 міліграма на дециметр кубічних, що є трішечки нижче мінімально допустимого місту у 4 міліграми на дециметр кубічних, але вже нижче по те, що ми встановили, що рівень кисню повертається до допустимого рівня. Як запевняють в екологічній інспекції, щодня біологічні показники водойми поліпшуються, проте про остаточні результати можна буде говорити за 5 днів. До того часу посадовці запевняють, тримають ситуацію під контролем. У понеділок в інтернеті поширилась новина, що на місто насувається екологічна катастрофа. В інспекції таку інформацію спростовують. Застріла новина і намагання зробити сенсацію там, де її, мабуть, немає. Тим часом зусиллями місцевої рятувальної станції у водоймі з'явилися кілька десятків лунок. Так рибі легше дихати, адже товщина льоду становить більше 30 сантиметрів. Допомагають наситити киснем Південний Буг і рибалки. Щодня любителі тихого полювання роблять ополонки у бузі. Тетяна Москальчук, Олександр Галянт. Новини телеканал «Ексклюзив».